всім, хто завітав на канал Оріана Таро. Дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. Сьогодні згадаємо незлим тихим словом наших ворогів. Але не тих, хто дратує своєю тупістю і дрібними пакостями, а справжніх отих небезпечних ворогів-лиходіїв, які загрожують вашому здоров'ю, а можливо навіть життю. І ритуал сьогодні буде теж серйозний, проте дієвий і потужний, а небезпечний він буде саме для ваших ворогів. Для ритуалу вам необхідно приготувати чорну воскову свічку, голку і фотографію ворога, а також клапоть чорного відрізу якоїсь натуральної тканини, то може бути ситець, шерсть. Добре було б роздобути якусь особисту річ, можливо, тканини чи гудзики з одягу ворога, можливо, його волосся, нігті, або носовичок, або якусь дрібничку, якою він користувався. Це може бути навіть окурок його цигарки, або зразок почерку чи підпис ворога. Якщо ж немає жодної змоги роздобути будь-що, що належало вашому ворогові, то просто пишемо на свічці, тобто продряпуємо за допомогою голки вертикально по всій довжині свічки ім'я ворога. Якщо ви навіть і не знаєте імені ворога, то просто продряпуєте «Мій ворог». Тепер слід власноручно зробити невеликий вольт, схожий на ляльку. Тобто таку лялечку-пупсика, і це буде символічне зображення вашого ворога, яке ми прив'яжемо до нього, вкладаючи до вольта волосся ворога, або його гудзичок, чи отой клаптик тканини від його одягу, або й навіть хустинку, якою він користувався, чи, можливо, ручку, якою він писав, або зразок його почерку, підпис. Тобто все, що може прив'язувати цей вольт до личини нашого ворога, справжнього небезпечного ворога. Пишемо на поверхні вольта ім'я ворога. Якщо ми імені не знаємо, то так само, як і на поверхні свічки, пишемо просто «Мій ворог». Обмотуємо руки і ноги вольта чорними нитками, так наче зв'язуємо його. А тепер треба знайти місце, де є багато павутиння. А якщо те павутиння буде ще й з мертвими мухами чи якимось мотилями, то це буде взагалі ідеально. Збираємо те павутиння і обмотуємо вольт цим павутинням. Тепер вже все готове, аби провести ритуал на закриття доріг ворогу та на позбавлення його сили, волі і будь-яких ворожих небезпечних проявів проти вас. Ритуал слід провести підряд 3 вечори на старий місяць, тобто 3 вечори. Як тільки сяде сонце, поставте чорну свічку на стіл, запаліть її, покладіть вольт на чорну хустинку, сядьте за стіл обличчям на захід сонця, подивіться, як його останні промені ховаються за обрій, зосередьтесь та уявіть, що перед вами не вольт, а ваш ворог, тобто візуалізуйте образ вашого ворога. Тепер слухайте уважно слова заговору. Він вже активований моєю енергією, тобто він бойовий, дієвий. І якщо вам хочеться теж його проговорити, то можете собі переписати даний заговор і читати, а ще краще завчити і самостійно проговорювати разом зі мною даний заговор. А можете просто повторювати за мною, поки ви читаєте заговорні слова, проткніть голкою груди або голову вольта. На цей раз дії, які від вас потребуються, практично всі зроблені. А тепер слухайте слова заговору. Як за обрій сонце сідало, павуки тонке павутиння пряли, клейкі сіті для жертв напинали, а я ім'я рятунку від лиходіїв шукала, у павучої матері поради спитала. Павуча мати мені відказала, як маю здолати лиходіїв, вказала. Мотилі й мухи кружляють, літають, в наше липке павутиння втрапляють, і що більше рвуться, пручаються, то швидше з життям прощаються. Павуча отрута мотиля паралізує,
а мій обряд вражину нейтралізує. Руки, ноги ворогу павутинням оплітаю, чорним воском свічі павучу пастку замикаю, сплітаю, плутаю, всі дороги лиходію переплутаю. На мене ворог вже не буде дзищати, в моє життя забуде носа пхати. Тепер тобі, враже, в павутинні лежати. Мене повік не знайти та не здолати. Сила в слово, слово в діло, павукам на поталу піде враже тіло. Як свічка воском розтала й догорить, так слово мною сказане, діло мною зроблене, вражу личину спопелить. Так тому й бути, назад не вернути, заклято зроблено. Тепер ви можете загасити свічку, але не дмухаючи. Вольт потрібно віднести, приховати в якомусь потайному закутку, підчепити за чорну нитку, якою сплутані його ноги, підвісити вниз головою в тому місці, де є найбільше павутиння і павуків. Свічку чорну теж тут приховайте в цьому ж закутку, і на слідуючий вечір повторити заговір потрібно ще один раз над вольтом, і вже цього разу слід закапати вольт хрест-нахрест воском від чорної свічки поверх тієї голки, яку ви вчора застромили тому вольту чи в груди, чи в голову. По завершенні ритуалу вольт знову підвісити вниз головою у тому ж павучому закутку. Нехай собі висить. На третій вечір над вольтом провести знову той самий ритуал з тим же ж самим замовлянням втретє. І на цей раз загорнути вольт у чорну хустинку чи в той клапоть чорного тканини, там шерсть чи що у вас було, на якому лежав під час ритуалу вольт. Цю тканину слід обв'язати чорними нитками, наче от таку маленьку мумію робите. І оцей згорточок ще раз поверху закапати воском чорної свічки, хрест-нахрест поверх тих путів з ниток. Свічка на цей раз повинна догоріти повністю і погаснути сама. Якщо від неї залишаться якісь крихти воску, то ці залишки теж вкласти до вольта мумії. Потім все це добро треба винести подалі від свого дому і закопати під сухий трухлявий пеньок. Або під якесь всохле зламане дерево, яке не приносить плодів. Закопуємо із такими словами: тут тобі лежати, вік вікувати, павуки тебе стережуть, з павутиння саван тобі плетуть. Слово обережне сказано, діло непроглядне зроблено, заклято замкнено. Потім з того місця ви йдете не оглядаючись, робите обов'язково відкуп духам тої місцевості, де ви прикопали вольт. Тобто під якесь живе, гарне, молоде дерево покладіть, не шкодуючи, фрукти, хліб, мед, молоко. Важливо більше не вбивати павуків і ніколи їм не приносити ніякої шкоди. З цього часу, скільки ви будете жити, дуже шанобливо та уважно ставтесь до павуків. От і весь секрет. Після цього ритуалу вам не страшні ніякі загрози від ваших заклятих, кровних, страшних, непереможних ворогів, яких ви так боялися до цих пір і так не хотіли з ними зв'язуватись. Тепер вони самі будуть втікати від вас, обминати вас сьомою дорогою. Удачі вам у всьому! Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.